Congratulations to the organizers. The strength. Вітаю організаторів. Сила ЄС в її регіонах. В цьому сенсі ви сміливі, тому що ви готові чесно і відкрито обговорювати питання, пов'язані з децентралізацією. Моє питання до адміністрації, які працюють в громадах, які щільно населені етнічними меншинами. Добре відомо, що ЄС має певні передумови для України, для їх вступу, як місцева влада може допомогти центральній владі та іншим українським органам влади в виконанні умов, які виставила ЄС для початку обговорення асоціації, які особливі речі чи методи роботи існують там в громадах з змішаним населенням. Чи ви враховуєте конкретні побажання населення, яке говорить, розмовляє іншою мовою, ніж українська, вдома, так і в самих громадах? Я бажаю вам успіху. Слава ЗСУ, слава Україні. Штефан Горда, міністр-радник посольства Республіки Молдова. І це завадив вам зрозуміти, що запитання, але власне запитання таке. Якщо громади є, які мають представники громад, які мають на своїй території національні меншини, які використовують інші мови для спілкування, яким чином ви допомагаєте їм в їх праві використовувати мову в повсякденному житті та в реалізації своїх прав громадян, тобто навчанні, роботі і так далі. Чи є тут представники таких громад? Є, звичайно, так. Є у нас багатонаціональне місто, і в тому числі є велика молдавська громада. Ну, власне кажучи, у нас єдиний підхід в цьому відношенні. Що стосується молодших класів, батьки мають факультативне право обирати навчання, в тому числі. Ну, окремо молдавської школи немає, але там є болгарська, наприклад, окремо єврейська, грецька і так далі. Тому, якщо буде можливістю і бажання молдавської громади, ми допоможемо і створити окремо і школьний якийсь заклад. Всьому іншому, ну, власне кажучи, місто надає допомогу кільком молдавським організаціям, громадським організаціям, в тому числі приміщення для роботи. Хоча всі знають закон новий про оренду, дещо завадив нам зараз розвивати цей третій сектор, але тим не менш. Ну, тобто, якщо така відповідь підходить, ну, тобто, у нас проблематики такої не існує. Я не знаю проблеми, наприклад, в Одесі щодо мови, тим більше мови молдавської громади. Ну, якихось мовних проблем абсолютно не відчував ніколи, не знав такого. Дякую. Мені здається, що проблеми румунської мови є лише в самій Молдові, і викликані вони лише російською частиною населення, яка вимагає називати румунську мову молдовською, і там збирає мітинги, кажучи, що вони захищають молдовську мову, причому не знаючи її. Це ми бачимо з телевізора. Власне, я там маю частину корінь з Молдови і румунську мову вивчав, і вважаю, що в Україні взагалі немає питання мовного, якщо воно не розкручується російськими медіа. Щодо Миколаєва, то в нас, мабуть, 90% миколаївців використовували до війни російську мову. В нас існували російськомовні школи, де викладання всіх предметів відбувалося російською мовою. Більш того, школи ці були заповнені. Після повномасштабного вторгнення ми перестали викладати всі предмети російською мовою. Це було доручення надано мною, і всі сьогодні школи в нас працюють виключно державною мовою. Звичайно, що змінилась свідомість багатьох миколаївців щодо російської мови і взагалі проблеми її. Я дуже часто цитую Альфонса Капоне, що куля міняє багато чого в голові, навіть якщо потрапляє в дупу. Тому я думаю, що багато хто змінив своє ставлення до взагалі до росіян, до російської мови. І дуже сумна статистика. За час війни в Миколаєві загинуло 159 осіб. Серед них дві дитини.
всі ці люди, цивільні, я називаю їх, всі вони були російськомовні. Дуже сумна статистика, тому коли кажуть, що захищають російськомовних, ми бачимо, що в першу чергу вбивають російськомовних росіяни. Це найкращий, як то кажуть, доказ того, як захищають російськомовних росіяни. Тому в нас в Україні проблеми як такої немає, вона створена виключно росіянами через свої медіа.